Пану Олексію 59 років. Він все життя прожив у Бобровому куті, але через окупацію разом з дружиною покинув рідне село. Час від часу чоловік приїжджав до оселі. Згадує, росіяни мародерили і тероризували мирних. Документи перевіряли. Автомобілі, що там везеш, що не везеш. Паспортний режим, паспорт. Кажу, їду додому. Так, щоб там... в основному тут чеченці. Чеченці. Нічого хорошого. А в людей там бувало таке, що забирали там живні, забирали там, заходили. Це було, це факт. У день звільнення з села пані Лідія плакала від щастя. Зізнається, повернення виявилося болісним. Оселя постраждала двічі. Від обстрілів знесло дах будинку, а після підриву Каховської ГЕС хату підтопило на метр. Це просто ужасаюче. Від ужасаючий. Просто я просто плакала, тому що він за всім. Все піднялась криша і опустилася, і все. Все тікло, все вікна, все, всі вибиті були. Все отсюди, всі штори, все на вулиці було. Вікна побиті, нема нічого, цілого не було. У нас до сих пор там, скрізь все побите було. Але на допомогу подружжю прийшли будівельники Дніпропетровщини. Відтепер хату не впізнати, каже Олексій. Відновили кришу, фронтони, вікна поміняли, вхідні двері поміняли. Ось ця шуба, вся покраска, це все пішло під програму. Тут же технології, тут утепляли кришу. Окупацію та зруйнований будинок подружжя згадує як страшний сон. Зараз пан Олексій завзято порається по господарству, а його дружина заготовлює закрутки, аби пережити зиму у затишній відбудованій оселі. Даниїл Ніколаєнко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».